Це багатоквартирний будинок, що на вулиці Миру в Петрикові. Одна із мешканок Галина попросила не показувати її обличчя та не називати прізвища. Жінка розповіла, каналізаційні стоки від будинку із септика витікають у стічний канал, з'єднаний із серетом. Це видно на відео, яке мешканці будинку відзняли 2 дні тому. А так це місце виглядає сьогодні. Мешканка будинку Галина каже, септик почистили. Прийшов староста і нам сказав, що треба викачати, бо тече той рів всякий. Якби нам той рів хтось почистив. Подивіться, бачите, той рів загажений. Ми б, якби мали якого трактора, ми б і почистили. Чому каналізаційні стоки потрапляють у канал, розповів староста села Петриків Михайло Спяк. За малий об'єм септиків багато мешканців проживає в цьому будинку і потрібно збільшити об'єм цих септиків. Михайло Спяк каже, якщо в сереті підніметься рівень води, то каналізаційні стоки, які зібралися у каналі, можуть потрапити в річку. Як вирішуватимуть проблему, розповів Андрій Галайко, голова Великоберезовицької громади, до якої належить Петриків. Найшвидший оптимальний варіант – це доєднати до каналізаційних систем Тернопільводоканалу, але ми знаємо, що є рішення міської ради про те, щоб не доєднувати нових абонентів, які знаходяться за межами міської територіальної громади, тому треба шукати інші варіанти. Ну, для нас оптимальний варіант був би побудувати свої очисні споруди, і таким чином ми вирішили питання водовідведення як по Березовиці, так і по Петриках, і сугубо за цей об'єкт, про який йде мова. За словами держекоінспектора Святослава Галицького, на старосту Петрикова склали акт про правопорушення, який передбачає штраф 850 гривень. Спільним стеженням встановлено, що така ситуація, мабуть, відбувається неодноразово. Будемо зобов'язувати сільську раду як орган місцевого самоврядування вживати невідкладних заходів реагування щодо припинення даної ситуації. Що далі буде невиконання, можливо, будуть направлятися правоохоронні органи дані матеріали. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.